Триває 96-та доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. На Волинському та Поліському напрямках без особливих змін. У Збройних силах Республіки Білорусь до 4 червня цього року тривають заходи з перевірки бойової готовності. На Сіверському напрямку ворог продовжує здійснювати артилерійські обстріли з території Російської Федерації прикордонних районів, а саме населених пунктів Бояр-Лежачі та Манухівка Сумської області і Янжулівка та Кам'янська Слобода Чернігівської області. На Слобожанському напрямку противник продовжує підготовку до наступу, проводить вивчення імовірних шляхів висування, постачання озброєння та військової техніки і матеріальних засобів з території Російської Федерації. З метою зниження наступального потенціалу наших військ здійснює вогневе ураження позицій Сил оборони із ствольної та реактивної артилерії. На Харківському напрямку активних дій ворог не проводив. Основні зусилля зосереджує на стримуванні дій українських підрозділів. Обстріляв цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Одноробівка, Уди, Руські Тишки та Черкаські Тишки. На Слов'янському напрямку противник продовжує перегрупування військ для поновлення наступу у напрямках Ізюм-Барвінкове та Ізюм-Слов'янськ. У напрямку населеного пункту Курулька здійснив спробу ведення штурмових дій. Успіху не мав, відійшов на раніше зайняті позиції. На Донецькому напрямку ворог, окрім артилерійських обстрілів, завдав авіаційних ударів в районах Новоселівки та Лисичанська, ракетні удари в районах населених пунктів Соледар та Сіверськ. На Лиманському напрямку ворог перегруповується та готується до наступу. Намагався провести розвідку маршрутів висування через водні перешкоди. На Сєвєродонецькому напрямку противник веде штурмові дії в районах населених пунктів Сєвєродонецьк, Тошківка та Устинівка. Бойові дії тривають. На Бахмутському напрямку продовжуються бойові дії в районах населених пунктів Комишуваха, Новолуганське та Берестове. На Авдіївському, Курахівському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог успіху не має. Намагається посилити угруповання та поповнити втрати за рахунок застарілої та відновленої техніки. На Південно-Бузькому напрямку противник активних бойових дій не проводив. Обстріляв цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Посад-Покровське, Осокорівка, Нововоронцовка, Благодатне, Партизанське та інших. В ході вдалого наступу підрозділів Сил оборони ворог зазнав втрат та відійшов з населеного пункту Миколаївка Херсонської області, що призвело до панічних настроїв серед військовослужбовців інших підрозділів Збройних сил Російської Федерації. На Криворізькому напрямку противник здійснює вогневе ураження артилерією наших військ та веде контрбатарейну боротьбу. В акваторіях Чорного та Азовського морів кораблі Чорноморського флоту продовжують виконувати завдання з ізоляції району бойових дій, ведення розвідки та вогневої підтримки на Приморському напрямку. Противник здійснює блокування цивільного судноплавства у північно-західній частині Чорного моря. У готовності до застосування ракетного озброєння в акваторії Чорного моря перебуває один носій крилатих ракет морського базування типу «Калібр». З метою забезпечення зведеного підрозділу Збройних сил Російської Федерації, що перебуває на острові Зміїний, відзначено перехід у напрямку острова десантного катера «Дюгонь» та двох протидиверсійних катерів «Раптор». Окупанти продовжують нарощувати систему протиповітряної оборони на території тимчасово окупованого Криму. У визначених районах ворог додатково розгорнув до двох зенітних ракетних дивізіонів ЗРС С-300 зі складу 4-ї армії Південного військового округу. Російські окупанти продовжують зазнавати втрат на території України, що призводить до подальшого зниження морально-психологічного стану. Постійно збільшується кількість ворожого особового складу, який будь-яким чином намагається уникнути бойових дій. Віримо у Збройні сили України. Разом переможемо! Слава Україні!